На розі Троїцької та Залізничної 13 днів тече вода. Миколаївських журналістів запросили до Херсонщини. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Труба, з якої 13 днів тече вода на розі вулиць Троїцька та Залізнична, належить Миколаївводоканалу. Про це під час брифінгу розповів директор підприємства Борис Дуденко. Теж був виток, але ми не змогли, ну, зразу не було можливості визначити, що це таке, це чи вода, чи каналізація, тому що запаху, ну, характерного запаху вона не мала. Навіть було припущення, що це підземні води. Тому взяли аналіз, і все-таки аналіз показав, що це вода з каналізаційного колектора. За того, що ми всі сили були кинуті на відновлення колектора у Корабельному районі, ми тільки сьогодні приступаємо до робіт по вулиці Троїцькій. І наразі сьогодні або завтра ми зможемо встановити характер тієї аварії, яка сталася там, і вже виконувати роботи по відновленню. Туристичний потенціал, гастротуризм та співпраця бізнесу і громади. З метою обміну досвідом між регіонами миколаївських журналістів запросили до Херсонщини. Прес-тур відбувся в рамках програми «Добре». Таврочанська об'єднана територіальна громада створена в грудні 2016 року. Об'єднала 9 населених пунктів – центр громади, село Таврочанка. Здебільшого бюджет громади поповнюється за рахунок місцевих підприємств. У нас завдяки тому, що на нашій території знаходяться 4 основних великих бюджетоутворюючих підприємства. Це ДПДГ «Сканійська», де ви знаходитесь, таврічанці зараз, торговий дом «Продексім», агробізнес, товариство «Агробізнес» та ПСП «Діамант» з Дучиного. Тобто вони і приносять, у них великі колективи, сплачуються податки і вони являються нашими основними платниками. Цьогоріч громада розпочала роботу у напрямку розвитку гастротуризму. У Сканійському у нас є порода зибовидного скота, так зване мармурове м'ясо, яке теж тут готують і можна його скуштувати. І завдяки от цим сирам, я думаю, що є у нас определені свої плюси. І ми це побачили вже, тому що кілька сотень туристів цьому році вже відвідали нас. Це козина ферма. Тут тримають кіз альпійської породи. 88 дійних та 105 молодняку. На день одна коза дає 4 літри молока. Підприємство робить з нього йогурти та крафтові сири 10 видів, які можна придбати лише на Херсонщині. Сирів можна виготовити дуже багато. Для цього повинно бути дуже багато молока. Але враховуючи нас, що, ну, у нас в день 150-170 літрів молока козиною. Нова каховка продається в супермаркетах тільки в дуже невеличких кількостях, ну, ще враховуючи те, що я вже тільки що сказав, по цій причині. Ще виробництво тільки починає свій як ото шлях. Ми тільки з початку цього шляху, ми робимо рекламу, ми робимо все для того, щоб продукція наша була конкурентна, способна. І тому в каховці, в новій каховці, в Херсоні. Усього на фермі працюють 4 робітники. 62-річний Сергій Рипалевський доглядає за тваринами. Має вже свою улюбленицю Люсю. Діда, на, Люсі, де? Застіснялася. Люся, де? Звальніть. Це Люся звати. Люблю козачок. Вони такі привезли, тільки обозвався, вони вже до мене обзиваються всі. Я йду, і вони слідом за мною. 8 часов на роботу прийшов, от стол кормовий, все, уборочку зробив, повибирав, позамітав, гранулку, ну, комбікорм там чи що, роздав їм, все, покушали, і потім через 2 часа опять прийшов, подивився, ще підложив. 12 мільйонів гривень податку громада отримала в минулому році з державного підприємства «Дослідне господарство Асканійське», яке розташоване на території Таврочанки. На фермі вирощують 650 молочних корів. Молоко купує Баштанський сирзавод, що на Миколаївщині. Корова готується до процесу доїння, співробітник налаштовує на ній доїльну установку. Після цього вже контакту з коровою немає, тобто вона в напівавтоматизованому режимі доїться. Тут до коров'ячого вим'я чіпляють молоковідсосувачі. Триває доїння до 10 хвилин. В доїльному приміщенні корова вмикають класичну музику – Шопен, Вівальді, Моцарт.
Це загальна світова практика ставити музику саме класичного напрямку. І запроваджена в нас в господарстві вона була з 2006 року. Саме в тому році відкрився в нас перший доїльний зал. При цьому, ми помітили, тварини стали дещо спокійніші і молоковіддача, звісно, покращилась. Надої чи підвищуються, чи ні, це взагалі залежить від годівлі, але позитивний вплив класичної музики на надої все-таки спостерігається. Також на фермі вирощують м'ясні породи корів. Одні з них – зебу. Це підвид дикого бика. М'ясо користується попитом за кордоном. Цю породу в минулому році у нас закуповували вже велику дорощену, невелике поголів'я, іранці брали. На Іран вони прям живі, в живій вазі їх, на судно було в них, здається, в Одесі. В цієї породи унікальне м'ясо, воно дуже м'яке і дуже ніжне, як для яловичини. Його ще часто називають мраморною яловичиною. Особливість заключається в тому, що ця порода напівдика і утримується вона, скажімо, в таких максимально приближених до диких умов. Коштом місцевих бізнесменів у Тавричанці побудували парк. Проєкт виконала миколаївська фірма. Тут встановили фонтан, 6 скульптур та висадили дерева і квіти. Парк був заложений в 2015 році. Його площа 1,8 гектарів. У цьому парку знаходиться більше 5 тисяч дерев, кущів, більше, ніж 160 видів. Сам парк, якраз я кажу миколаївцям, ваша фірма садово-паркова створила нам цей проєкт і допомагала в його будівництві повністю під, ну, скажімо так, шеф-наглядом відбувалися ці всі роботи. Наступному році громада планує продовжити роботу з розвитку туристичного потенціалу, а саме забезпечення туристів місцями відпочинку та ночівлі. Деталі поки що не розголошують. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. І поки це все, я передаю слово у ранкову студію «Нового дня».